Згадайте, як часто до впровадження карантину ви відкладали важливі справи на потім. Мовляв, робота не дозволяє, чи дітей потрібно відвести на навчання і гуртки, чи ще якісь справи, якими просто неможливо знехтувати. Тепер часу, вочевидь, побільшало. Хоча б через те, що не потрібно постійно стояти в заторах. Але як змусити себе проводити час вдома з користю, а не гаяти його марно і не дуркувати? Без паніки. Ми знаємо, як допомогти вам утриматись від спокуси порушити режим карантину. Бо життєво важливо залишатися вдома. І при цьому не з'їхати з глузду. Адже соціальна ізоляція – головна умова, аби не наражати себе та інших на смертельну небезпеку. Багато хто зараз скаржиться, що не може самоорганізуватися на карантині. Мовляв, як змусити себе щось робити, тим більше працювати, коли навколо стільки відволікаючих факторів, як то хатня робота, діти або ж взагалі просто ліньке. Насамперед, щоб карантин не перетворився на суцільне розчарування, де замість того, щоб займатися саморозвитком і здоров'ям, ви просто лежите на дивані та страждаєте від нудьги та фрустрації, фахівці рекомендують не обманювати самих себе. То подумати, що вас по-справжньому цікавить, і розставити пріоритети, а не хапатися за всі справи одночасно. Якщо ваша цінність займатися спортом, а ви намагаєтеся вивчити ось за цей час там англійську мову, то, скоріш за все, у вас навряд чи щось нормально вийде. По-друге, самоорганізуватися допоможе складання списків, де треба максимально детально прописати, що саме ви бажаєте зробити. До того ж, поставити дедлайни для цих справ і задач. Експерти наголошують, такі списки неодмінно мають бути написані від руки чи складені вами власноруч на комп'ютері. Планування в голові недостатньо. Але як це працює? І чому списки насправді ефективні? Для вашого мозку це вже буде певною активністю. Тобто, коли ви вже будете писати план, з точки зору вашого мозку ви вже щось будете робити. Ось, тобто це не просто там я в голові собі щось надумав, нагадав і, власне, так і забувся. Ні. Справа в тому, що для мозку це буде вже початком вирішення цих задач, які ви починаєте робити. Тобто просто знайти мотивацію, сказати, не знайти якусь чарівну пігулку, яка скаже вам, ось тепер у мене є сили нарешті щось робити, її, на жаль, просто немає. Спеціалісти також радять не зволікати з виконанням складних завдань чи тих справ, які ви вважаєте менш цікавими, але які вам все одно доведеться рано чи пізно зробити. Відтермінування, яке, до речі, у психології називається прокрастинацією, не може сприяти кращому результату роботи. Натомість єдиний спосіб впоратись з проблемою – пересилити себе і таки взятися до справи. Так має пройти до 10 хвилин, як ваш мозок зрозуміє, що розслабитись йому не вдасться. Тож іншого виходу, окрім як впоратись із завданням, у нього немає. Окрім того, навіть працюючи дистанційно, не забувайте про організацію робочого місця. Варто пам'ятати, що незручне положення тіла може викликати біль у спині та шиї, а через надто сильне згинання чи розгинання кисті при роботі з сенсорним екраном у вас, тільки уявіть, може затиснути нерв між кістками і сухожиллями м'язів зап'ястя. З психологічної точки зору, працювати в ліжку чи на дивані також є не найкращим варіантом. Ви можете робити, наприклад, роботу не в звичайному місці. Тобто ви не сідаєте в ліжку з круасаном, ставите перед собою ноутбук, тому що, скоріш за все, ви зайдете у YouTube чи у Netflix. Ні, ви дійсно сідаєте за столом, можливо, навіть не за робочим столом. Можна якось по-іншому це зробити. Ви можете поставити себе в якусь незвичну ситуацію. Це дуже хороша порада для того, щоб не зійти з розуму. Це треба робити звичайні речі незвичайним способом. Ви можете вдягнутися по-робочому, можете навпаки вдягнутися просто якось незвично. Ось ви можете якийсь пляжний костюм на себе натягнути так, якщо вам, звичайно, не треба проводити коли якісь або там спілкуватися з колегами по скайпу. Щоб зберегти своє психічне здоров'я у період карантину, спеціалісти також радять уважніше прислухатися до себе, не потурати слабкостям, але водночас ставитись до них з розумінням. І ні в якому разі не ганьбити себе. Не треба бути в постійному стані бойової готовності і казати, все, тепер я буду дуже серйозним, я буду активно працювати, я буду там активно вивчати все, що тільки можна. Це не спрацює.
Усі люди за своєю природою істоти соціальні. Тож логічно, що в ізоляції багатьом дуже не вистачає живого спілкування. Втім, хоча особисту зустріч і не можна порівняти з телефонною розмовою чи бесідою у соцмережах, цю проблему в часи інтернету можна вирішити бодай якось. Але є і ті, кому дуже важко постійно перебувати у замкнутому просторі з одними й тими самими людьми. Тож, що робити, якщо ви почали помічати, що стали частіше сваритися з тими, з ким ділите квадратні метри? Втекти ж, по суті, нікуди. Фахівці радять не соромитись відкрито проговорювати усі непорозуміння з близькими і відпочивати один від одного. Тобто, якщо є така можливість, усамітнюватися на кілька годин, хоч в іншій кімнаті, хоч на балконі, і займатися виключно своїми справами. І ми домовляємося, хто коли з ким не спілкується. Це, чесно кажучи, практики, які вже були розроблені для космонавтів, тому що їм там півроку доводиться на орбіті постійно в одній тій самій компанії. І на сам кінець пам'ятайте, яким би довгим не був карантин, він не може тривати вічно. Відтак набагато краще розглядати самоізоляцію не як покарання, а як можливість краще пізнати себе і перевірити на відповідальність. Невідомо, коли в нас ще з'явиться нагода врятувати світ, не виходячи з оселі. Тож тримайтеся, сидіть вдома і не забувайте мити руки.